зірка Анджеліна Джолі, яку миру мільйонів людей у всьому світі. Визначна акторка та мати 6 дітей не залишила осторонь біди українських дітей, які постраждали від війни. Ще з початку воєнних дій акторка одразу показала підтримку українцям, але на цьому не зупинилася. Цьох дітей вона виховує із таким ж моральним та життєвими цінностями. Завжди допомагати тим, хто цього потребує, і не бути байдужими до чужого горя. Вона часто залучала до своїх благодійних проєктів власних дітей, які залюбки погоджувались, а зараз і самі активно займаються допомогою іншим. Хороший приклад матері з великим серцем та душею, як і кожна наша матуся. Анджеліна Джолі улюблена багатьма фанатами у всьому світі не лише через добре відіграні ролі, але й через низку її хороших та гідних вчинків до інших. Майже з початку свого кар'єрного шляху Джолі займалась благодійністю. Жінка допомагала дітям в Африці та навіть усиновила декількох дітей. Акторка ніколи не залишається байдужого до чужого горя і завжди пропонує свою підтримку та допомогу. Найбільшим болем для акторки стали долі українських дітей. Тому з першої можливості Джолі разом із благодійним фондом навідалась до нашого рідного Львова, аби тут поспілкуватися та допомогти дітям, які втратили все. Жінка вислухала трагедії багатьох українців та розділила їх біль. Дізнавшись про страшну війну в Україні, Джолі одразу зголосилась на допомогу. Вона допомагала коштами, репостами у інстаграмі та разом із благодійним фондом робила все можливе, аби допомогти українцям.